Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі Любов до книг. І сьогодні я хочу зробити розпаковку. Таку, як зазвичай роблять усі книжкові блогери, і не тільки книжкові, усі блогери роблять ці розпаковки. А глядачам дуже подобається таке дивитися. Отже, новинки придбаних мною книг. Отже, купувала я цей раз на 3 книжкових ресурсах. Купувала онлайн, у зв'язку із коронавірусом, щоб поменше так десь бувати, спілкуватися з людьми. І тому я обрала декілька ресурсів, декілька інтернет-магазинів, де на пробу зазвичай я купую на Якабу, але вирішила щось ще таке новеньке спробувати і замовила онлайн у книгарні Є і замовила також онлайн у Букві. І зараз буду вам показувати все, що мені наприсилали із Якабу, із книгарні Є і з Букви. Так, спочатку я, напевно, що показуватиму, тут багато у мене всього, те, що мені надіслали із книгарні Є. Ось в такому пакуночку. Це у нас розпаковка. Мені подобається, що не треба було багато тут всього розрізати і так далі, просто так швиденько. Показую, що в мене тут. Це Сара Вотерс «Оксамитові пальчики». Сара Вотерс, я думаю, що ви знайомі з цією письменницею. У нас в Україні лише перекладена одна її книга, один роман «Оксамитові пальчики». Є художній фільм чи міні-серіал, я вже не пригадую, теж англійський BBC, щось таке досить цікаве, досить якісний. Що стосується оксамитових пальчиків. Дивіться, така книжечка немаленька, насправді, оксамитові пальчики. Це видавництво Віват, і це Віват 2019 року. Мені подобається сама якість книги. Ви можете бачити, яка ця книжечка у нас красива обкладинка, як вона якісно тут прошита, все зроблено. Тобто, у Вівата мені дуже багато видань подобається. Що стосується саме Сари Вотерс, то вона пише щось на кшталт неовікторіанських романів. Так як я велика шанувальниця просто усього вікторіанського. Зокрема, моїми улюбленими письменницями є Джейн Остін і Шарлотта Бронте, то також мені подобаються і неовікторіанські романи. Звісно, Сара Вотерс, наша сучасниця, вона не жила у вікторіанські часи, проте пише про них, тому і романи називаються неовікторіанськими, або, як я їх люблю називати, псевдовікторіанськими. І мені дуже кортить, я знаю багато про цей час, про особливості періоду історичного, якісь і побутові особливості, і різноманітні такі моменти цікаві. І мені кортить зробити одне із наступних відео, також в обхід своїм попереднім планом зробити такий невеличкий огляд вікторіанщини такої і в тому числі хочеться мені прочитати Сару Вотерс. Я знаю, про що йдеться в цій книзі. Я знаю, але і до того ж я бачила декілька екранізацій, і навіть одну дуже цікаву, якусь таку китайську чи корейську, не пригадую, але таку цікавеньку. Можу вам там залишити посилання на екранізацію «Оксамитових пальчиків», а можливо пізніше, коли я буду робити огляд, я розкажу вам і про неї. Вона дуже цікава, вона така просто неординарна. Так, книгарня Є, улітає. Тут у мене канапа. Далі у мене Буква. В Букві були класні знижки. Дуже в книгарні Є, до речі, теж. Там був і промокод, і щось і безкоштовна доставка. В Букві теж. І я знайшла ось ці книги у Букві найдешевше
які вони були в інтернеті, не дешевше. Це, купила поки що 2. Це Роберт Харріс, його трилогія, там 3 книги взагалі повністю. Його трилогія про Цицерона. Ось ці книги, ось Роберт Харріс, перша частина «Імперії» і третя частина «Диктатор». Власне, чому я купила тільки 2? Тому що знижки були тільки на 2. А на третю знижки не було, і я вирішила, то чому б мені не почекати, можливо, десь і буде знижка ще і на другу книжку, яка називається «Люстро». Я дуже також люблю всю цю тематику давнього Риму, починаючи з моїх улюблених давньогрецьких міфів, і оцей весь бекграунд. Міфи я читала в дитинстві багато разів, просто була в захваті. І після того мене цікавила історія давньої Греції, давнього Риму, тобто періоду античності. І, власне, Роберт Харріс, я побачила десь в якихось рекомендаціях, говорили, що дуже-дуже хороший в нього роман про Цицерона. І, власне, я вже прочитала першу частину. В електронному вигляді я її прочитала, але я захотіла мати українське хороше видання. Да? От тут теж дуже якісно, все класно. Папір трошки підкачав, але друк нормальний, шрифт більш-менш нормальний. Так, це хто у нас? Це Харків Фоліо. Папір трошки такий туалетненький, можна сказати. Все одно мені подобається красива обкладинка, така от якісна, яскрава. І найголовніше, що тематика. Ось цей роман, він дуже-дуже класний, реально класний. І, можливо, я буду робити, коли буду робити огляд на Калігулу я зараз читаю. От ви можете подивитися, скільки Калігули я вже прочитала. Я прочитала 1/4 цього роману. 400 сторінок, видавництво «Фабула». І 100 я вже прочитала, і можу вам сказати, трошки я така розчарована цією книгою. Чому переклад мені не подобається? Переклад не найкращий. І дуже багато одруківок, якихось таких помилок, неузгодження. Навіть на першій же сторінці вже є помилка. Тут, боже, без окулярів не бачу, але повірте мені, ви зможете її знайти, якщо подивитесь на першу сторінку цієї книги. Так от, мені хотілося б щось Калігула, мені не дуже подобається, навіть якщо абстрагуватися від якості перекладу, стиль оцього Саймона Терні, теж англійця, так само, як і Харріс, поступається набагато, тому що я вже читала про Цицерона, я вже читала, і то був рівень набагато вищий. Подивимось, можливо, я і не буду робити окремий огляд на Калігулу, а зроблю якийсь такий порівняльний огляд декількох книг на таку давньоримську тематику, в яких йдеться про давньоримських якихось видатних діячів, типу Цицерона, чи там імператорів, теж діячів, як Калігула. Коротше, щось таке придумаю, щоб це було цікавіше, ніж просто я буду сидіти і плюватися від того, що книжка мені наразі не дуже подобається, але я вирішила її дочитати, тому що от я вирішила її дочитати, дати їй ще шанс. Так, добре. Далі у мене йде розпаковка ось такої ще посилочки. Це у мене у мене 2 були з Якабу, до речі. Я чисто так, то спочатку одну, тут другу замовила. Так, це у мене теж летить. Ага, ось такі книги я замовила. Покажу вам. Ось вони. Я думаю, ви їх знаєте. Ось це клуб любителів книжок та пирогів з Боже, нічого не бачу, але та пирогів з картопляного лушпиння. Так, клуб любителів книжок та пирогів із картопляного лушпиння. Віват.
Ось Віват наш прекрасний, дуже хороша така обкладинка, мені подобається всередині, симпатично, папір кращий, ніж у Цицероновій книзі. Так, ну прекрасно. Книгу цю я читала. Я просто захотіла ще мати її в такому от україномовному паперовому варіанті. І все-таки трошки розказати вам про неї, якщо хто ще не знає, я не тільки читала. Я також дивилася дуже непоганий художній фільм, поставлений за цією книгою. Про що в ній? Це така от, можна сказати, жіноча проза, але вона класна, вона непогана, вона не скочується в таку якусь рожеві соплі і сентиментальщину, чого я не люблю. І що, наприклад, ще одне моє розчарування, буду плакати, от дочитала я цей червоний записник Софії Лундберг і розкажу вам трошки пізніше, але попередні мої враження не дуже. Так от, поки я читала, у мене з'являлися певні асоціації, тоді я вирішила все ж таки придбати клуб любителів цих книжок, пирогів з Лушпиня. Я знаю, про що ця книга. Ця книга також, як і у Софії Лундберг, йдеться про, ну там, спогади старої жінки в червоному записнику, але вона досить багато згадує про часи Другої світової війни. Це теж Друга світова війна. Це Велика Британія, це острів Гернсі і молода письменниця, така досить цікава, неординарна жінка, потрапляє на цей острів, там у неї зав'язується дружба з цими людьми з клубу любителів пирогів і книжок, і всього на світі. І книжка така досить мила, приємна, вона так само, до речі, як і у Софії Лундберг, там багато якихось листів наведено, вміщено, так і тут у клубі цих пирогів і книжок теж все це в такому епістолярному стилі подається, у стилі листів. Коротше, я згадувала, коли читала червоний записник, згадувала ось цей клуб і думала, ну краще б я оце зараз сиділа і читала клуб. Реально, от у мене були такі враження. Так от, я його придбала, і мені дуже хочеться його ще раз перечитати. Приємне, дуже приємна книга, дуже приємний роман. Так, поки що він теж улітає. Друге, що я тут замовила, це славетне життя А.Джея Фікрі, бестселер The New York Times. Оце я от без поняття, якщо чесно, що воно таке, оце А.Джей Фікрі. Але тут начебто про чувака, який мав собі книгарню, щось таке, я таке люблю. Да, от у мене є також, я робила огляд, зроблю вам посилання там внизу в відео в інфобоксі. Я не на щоденник книгаря робила огляд. Я робила огляд, де воно тут, на другу частинку, на сповідь книгаря, я робила огляд, дуже класна книжка, мені сподобалася, там навіть зачитую уривки з цієї книги. От, є ще в мене щоденник книгаря, він теж прикольний, про власника книгарні, букіністичної книгарні в Шотландії. А це, я так розумію, теж про якогось чоловіка, який володіє цією, є хазяїном цієї книгарні, і щось там теж з ним відбувається, навіть не знаю що. Буду читати. Ну, от, захотілося мені такого ж почитати про книгарні. Так, наступна велика така от у мене також здоровенна посилочка, теж із Якабу. Не від Якабу. Щось так вийшло. Так, і у мене тут 4 книги. Ні, тут одна затисалася із букви. Значить, із букви у мене затисався Пітер Акройд. Ось такий Пітер Акройд. Красиві у них от у карта світу. Класні такі фоліо робить обкладинки. Такі от, бачите, такі, я не знаю, як це пояснити. Ой, навіть трошечки попсувалася. Вони такі об'ємні. Коротше, ти так
розгортаєш книгу і хопа, і тут якась картина, тобто красиво. Дуже. Правда, я вже погортала там перед відео, папір такий не дуже. Ну, проте красиво. Отак красиво. Так, Пітер Акройд, Клеркенвельські оповіді. Це щось, по-моєму, Пітера Акройда єдиний переклад українською. Відомий письменник, відомі ці його Клеркенвельські оповіді. Буду читати, я про них чула, розказували. Зараз не буду розказувати довго, тому що я так дуже смутно пам'ятаю, що тут має бути, але щось таке, що мені сподобалося. Щоб я його придбала. Інакше. Так, тепер із Якабу, що я купила. Так, і ось я купила. Наступна книга – це «Книжкова обитель». Да, і от я побачила на обкладинці слово «книжкова» і відразу мені захотілося її придбати. Книжкова. Щось про книги, «Книжкова обитель». Читала я рецензії, говорили, що дуже такий роман цікавий, філософський, глибокий. Не знаю. Ну, я таке люблю, то може мені сподобається. Плюс ще щось книжкове тут у назві, тому так, купила. Так, потім знову, що у нас тут таке щось, Сара Перрі. Сара Перрі теж, по-моєму, пише щось із неовікторіанських романів. От «Змій з Есексу» не впевнена, що це неовікторіанський. Щось таке із сучасності, але мені дуже сподобалася обкладинка. От мені сподобалася обкладинка, я так щось ще чула про цю книгу «Змій з Есексу». Вона якась така цікава, красива. Хоча сподобалось мені. «Віват». Теж буду читати, буду дивитися. Ну, якщо ви знаєте, що тут до чого, хороше, чи варто читати, напишіть там мені в коментарях, я буду вдячна. Так, значить, «Змій з Есексу». І, о, боже мій милий, остання книга – це просто якийсь шок-скандал. Шок-скандал – це в тому сенсі, що це просто жахливе. Що це взагалі таке? Жахливо, як вони це видали. Це моя улюблена Джейн Остен. І це «Фоліо» істини. Серія, так розумію, істини. І, боже, як же це все жахливо. Це просто манюсінькі літери. Тут, ну добре, я в окулярах там я читаю, але все одно. Це манюсінькі літери. Це супер тонкий, такий газетний папір. Це якась така обкладинка, дуже така якась тонесенька. О Боже, Джейн Остен. Це біль просто, як це видано. Я дуже хотіла собі гордість і упередженість української мови. У нас щось так погано видають Джейн Остен. От у КСД у них є хороша серія. Але це все російською мовою. Приємна, ну не супер якість, але пристойна якість, красива. От у мене є гордість і предубіження російського. Та зробіть же ви українською вже щось таке пристойне, приємне. Ну просто обняти і плакати з такими книгами, з цим, я не знаю. Ну вибачте, ну як це? Я вам зараз покажу просто, у мене є малявочка, отака от малютка. Це англійською persuasion, так, якщо я не помиляюсь. Це російською перекладають як доводи розсудка, як докази розуму, доводи розуму, не знаю, як це правильно українською перекласти. То вона ж красива, ви подивіться, яка вона прекрасна. Який у неї золотий, ось тут, я не знаю, як це назвати, пофарбовано. Тобто у неї ось паперова, красива, маленька верхня обкладинка, всередині вона дуже пристойно теж виглядає. Папір теж не туалетний, не газетний, хоча й тоненький, і дуже дрібненько, але ж це приємно просто взяти в руки ось це щось. І така книга, наскільки я пам'ятаю, коштує десь 220, але це видавництво англійське, це з Англії. Я не пам'ятаю, яке точно видавництво, без окулярів, знову ж таки, нічого не бачу. От, це англійське, і це 220 гривень на Якабу. Ну, окей, це 70.
Але це наше, власне, українське. Та зробіть його, я не знаю, там, 200, за 200 гривень, але красиво, зробіть красиво. Зробіть так, як Книголав зробили. От у мене є, зараз одну секундочку, тут вже полізу в свою шафку. Ой, і дзвоники посуну, і все на світі. І покажу вам свою улюблену Джейн Ейр. Це Книголав. Але ж це як якісно, це ж як красиво, це ж як приємно читати. Це просто егегей, а не оце от, що це взагалі таке. Ну, вибачте, я просто люблю Джейн Остін, і мене до глибини душі вразило це видання. Що це можна назвати виданням. Так, любі мої, на цьому будемо завершувати наше відео, тому що воно у нас вийшло таке просто супер довге. Я дуже багато балакала і показувала ці свої новинки. У мене багато ідей, як я можу ці книги прочитані, не прочитані, ну, не прочитані, звісно, буду читати. Як би я могла, у яких відео розказувати вам про них. По-перше, мені хотілося б все-таки зробити відео про вікторіанську літературу, неовікторіанську літературу. Це мій просто улюблений топік, як то кажуть. Мені би хотілося розказувати про давній Рим вам, про ці от романи, які я вам показувала, там Калігула, про Калігулу та Цицерона. І також хотілося б зробити таке тематичне відео стосовно книг, у яких на обкладинці або слово книга, або слово книгарня, або слово книжковий клуб. І теж мені здається, що це теж могло би бути цікаво. Отже, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, якщо ви вважаєте, що от така от тематика вам може бути цікава, вам хотілося б подивитися відео у моєму виконанні, да, мої огляди на такі от теми, будь ласка, пишіть. Я з радістю це зроблю, ці огляди. Так, і все наразі. Я вам дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь, лайкайте, не знаю, там, вподобайкайте. Мені дуже приємно бачити, що те, що я роблю, якимось чином оцінюється, якось це потрібно, і люди дивляться, це подобається. І тому, будь ласка, робіть це з радістю. Я завжди сиджу і дивлюся, скільки там чого у мене тих вподобайок чи підписок збільшується. Це дуже приємно. Отже, дякую вам за перегляд і до наступних зустрічей.